ось лежить перед вікном. Ну, це ось. І це що, прохолодно? То якби ще коли. А коли ви вселялись, цього ж не було? Ні, да? Нікого не було. Навіть тут не планувалась мусорна база. Це вже як мале підприємство якесь відкрите. Ну, не так. Просто майданчик, а якесь мале підприємство по переробці сміття під вікнами. Так, да, економлять кошти на здоров'ї, на цьому, так. Да. Якщо взяти по закону, то тут немає 14 чи там 20 метрів від будинку, від, угу, від жилого будинку, наприклад. Ну так. Цього немає. Угу. Оце ось зберігаються коробки. І габаритне сміття теж? Так. Оце все лежить. Ага. Співчуваю. Зато на сесіях у Кадепського все дуже добре. Так, зрозуміло.